Усього 77 кілометрів. Стільки протікає річка Нарва від Пейпсійського озера до Балтійського моря. Але на цій короткій відстані проходить одна із найчіткіших меж сучасної Європи. По один бік – Естонія. Європейська держава, член Європейського Союзу і НАТО із високими зарплатами, свободою і якістю життя. Тут, у місті Нарва, середня зарплата перевищує 1700 євро, а тривалість життя сягає 79 років. По інший бік – Росія. Маленький Івангород із середньою зарплатою близько 500 євро та тривалістю життя, яка заледве досягає 70 років. І це ще гарний показник. У деяких регіонах Росії вона і зовсім падає до 64. Ще 40 років тому Нарва та Івангород були практично одним містом. Їх єднали дороги, люди, мова. Але сьогодні вони у різних світах, розділені не лише річкою, а й системами, цінностями, майбутнім. У 2014 році, після окупації Криму Росією, міжнародні медіа заполонили Нарву із тривожним питанням, чи стане Нарва наступною. Адже понад 80% мешканців міста – етнічні росіяни. Чи піддаються вони впливу російської пропаганди, чи можуть вони стати приводом для захисту співвітчизників? Естонія добре усвідомлює цю небезпеку. Її відповідь – розвиток. Вона інвестує в освіту, цифрові технології, громадянське суспільство. Від 1991 року Естонія зробила те, що не вдалося жодній іншій пострадянській державі. Вирвалась далеко вперед, ставши прикладом реформ, інновацій та стабільності. І сьогодні, стоячи на мосту між Нарвою та Івангородом, можна фізично побачити, як виглядає вибір між демократією та диктатурою, між Європою та відсталою Росією. Як можна перетворити країну з нуля на технологічний хаб Європи усього за 30 років? У випадку Естонії це не було випадковістю, а радше результатом далекоглядної стратегії. Сама країна була побудована як стартап, приймаючи сміливі, радикальні рішення, зосереджуючись на одній єдиній меті та роблячи все зовсім не так, як всі інші. Як Естонія досягла цього і що чекає на цю країну попереду? Розповідаємо у цьому відео. 21 липня 1940 року незалежна Естонія перестала існувати. Радянський Союз увійшов до країни під приводом захисту, але насправді просто окупував її. Так, на карті з'явилася нова республіка – Естонська Радянська Соціалістична Республіка. Та чому все сталося саме так? Відповідь ховається у таємних домовленостях між двома диктаторами – Сталіним і Гітлером. У серпні 1939 року вони підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Офіційно – договір про ненапад, але в його секретних протоколах Європу буквально поділили навпіл. Німеччина отримала Польщу, Радянський Союз – західні українські та білоруські землі, країни Балтії, Естонію, Латвію і Литву. Це були території, які Росія втратила після революції 1917 року, і Сталін прагнув їх повернути будь-якою ціною. Поки світ був прикутий до блискавичної війни Гітлера на Заході, СРСР тихо поглинав держави на Сході. Без війни, без гучних заголовків, просто танки, тиск і окупація. На новопридбаних територіях відбулася широкомасштабна радянізація, що призвела до впровадження політичної, економічної та соціальної систем, змодельованих за зразком Радянського Союзу. Це включало однопартійну систему, націоналізацію промисловості та колективізацію сільського господарства. Радянська влада вдавалася до репресивних дій, таких як масова депортація естонців до сибірських трудових таборів. Із 1941 по 1952 радянські окупанти депортували 30 тисяч естонців, і ще 8 тисяч загинуло під час насильницького переміщення. Попри свою нечисленність, естонці чинили опір через такі організації, як лісові брати, які діяли переважно в лісах і віддалених районах Естонії, ведучи партизанську війну і прагнучи відновити незалежність Естонії. Більшість країн відмовлялися офіційно визнавати приєднання Естонії до Радянського Союзу, навіть якщо фактично визнавали радянський контроль на певному рівні.
Ідея правової тяглості, що виникла унаслідок цього невизнання, забезпечила збереження статусу Естонії як суверенної держави, попри тривалу окупацію. Саме тому, коли Радянський Союз почав розпадатися, шлях до відновлення незалежності для Естонії був значно простішим. Юридично вона ніколи не припиняла свого існування як незалежна держава. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. 30 березня 1990 року Естонія офіційно визнала, що із 1940 року перебувала під незаконною окупацією. Усі радянські емблеми були зняті, а назва країни була змінена на Естонську Республіку. Це означало кінець майже 50-річного радянського правління. А 20 серпня 1991 року парламент Естонії проголосив повну незалежність. Після здобуття незалежності Естонія швидко запровадила демократичні реформи, що зрештою призвели до вступу до Європейського Союзу та поглиблення міжнародної інтеграції. Проживши майже 50 років під гнітом радянського режиму, країна була сповнена рішучості зробити усе можливе, щоб її суверенітет більше ніколи не опинився під загрозою. У той час, як багато колишніх радянських республік намагалися вирватися із пут комуністичного минулого, Естонія обрала вестернізований підхід до управління та розвитку. Таке далекоглядне мислення відіграло вирішальну роль у її успіху. Прийнявши західні політичні, економічні та правові рамки, Естонія залучила іноземні інвестиції та створила сприятливе середовище для ведення бізнесу. У 1996 році Естонія запустила програму «Тигровий стрибок» – амбітну ініціативу із повної трансформації системи освіти через впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Крок перший – технології. Хоча іще на початку 1990-х майже половина населення не мала навіть телефонів, країна ухвалила рішення забезпечити всіх учнів інтернетом та комп'ютерами. Програму запропонували у лютому 1996 року. Колишній посол у США Томас Хендрик Ільвес і міністр освіти Як Авіксо, а оголосив президент Ленард Мері. До речі, Томас Хендрик Ільвес був представником діаспори. Сам він народився у Стокгольмі, це Швеція, бо його родина тікала від радянських окупантів. Пізніше переїхали до США, де Ільвес закінчив престижні Колумбійський університет та університет Пенсільванії. У його родині принципово розмовляли естонською мовою, аби зберегти національну ідентичність та не асимілюватися. У 1991 році він повернувся на батьківщину. Західна якісна освіта, знання мов та розуміння, як розвивається сучасний світ, допомогли йому швидко реформувати країну. Вже до 2000 року всі естонські школи були обладнані комп'ютерами, а до 2001 року жодна школа не залишалася без інтернету. Програма передбачала фахове навчання вчителів. У 1997 році майже 4 тисячі педагогів пройшли 40-годинні курси із ІКТ, а наступні роки одержували нові курси з електронних навчальних матеріалів і онлайн-ресурсів. До того часу, коли у США близько 50% домогосподарств іще не мали доступу до інтернету, в Естонії кожна школа мала комп'ютери і підключення, а вчителі активно використовували інтернет на уроках. Вже у 2004 році Естонія вступила до НАТО та Європейського Союзу, що стало ключовим визнанням її повороту на захід. Крім того, Естонія визначала пріоритетом освіту та розвиток людського капіталу, визнаючи важливість освіченої робочої сили в економіці, що базується на знаннях.
Система освіти країни була реформована, щоб зосередитися на цифровій грамотності та технологічних навичках. Такий акцент на освіті дозволив Естонії процвітати в цифрову епоху, перетворивши її на центр інновацій та підприємництва. Естонська освіта уже 20 років підтримує цифрові інновації. 90% шкіл викладають предмети із використанням цифрових технологій за бажанням, а не з примусу. А 70% дитячих садків мають доступ до робототехніки. Естонія завжди контролювала свою систему освіти і викладала рідною мовою, а не російською. Але з отриманням незалежності вона змогла повністю позбутися радянського мислення і прийняти світогляд свого найбільш просунутого балтійського сусіда – Фінляндії. Крістел Рілло, радник з інновацій та підприємництва урядового естонського центру міжнародного розвитку, так характеризує освітню реформу. Коли ми здобули незалежність від Радянського Союзу, ми мали розкіш почати все з чистого аркуша, а також узяти найкраще із собою. А коли ми стали на цифровий шлях, то, зважаючи на ресурси, які були у нашому розпорядженні, було просто неможливо не перейти на цифрові технології. У 2012 році Естонія стала першою країною у світі, яка почала викладати програмування та інформатику 6-річним дітям у початковій школі. Програма PROG Tiger – програмний тигр, яка запущена у 2012 році, передбачає навчання дітей від дитсадка до школи програмуванню, робототехніці, STEM. Близько 98% шкіл, 99% дитсадків охоплені програмою. Понад 4100 вчителів пройшли навчання. В Естонії функціонує цифрова платформа навчання e-Kool. 90% шкіл використовують e-Kool. Це батьки, вчителі, учні мають цифровий доступ до журналів, оцінок і домашніх завдань. Система покращує інклюзію, прозорість і зворотній зв'язок. Шкільна система передбачає постійний професійний розвиток учителів. Програма Digital Accelerator – навчання вчителів усіх шкіл, включно із невеликими, сільськими. Орієнтація на саморозвиток, співпрацю в команді, адаптацію до технологій на практиці. Останнє освітнє нововведення в Естонії – це запуск у 2025 році програми AI Leap, яка передбачає використання штучного інтелекту. Учні 16-17 років та вчителі отримують AI-аккаунти, інструменти на базі OpenAI, Anthropic. У міжнародних тестах, які порівнюють математичні, читацькі та природничі навички, естонські школярі у 2022 році випередили усю решту Європи, США, Великобританію та Канаду. Вони увійшли до вісімки найкращих у світі, йдучи віч-навіч із такими азійськими країнами, як Сінгапур і Південна Корея. При цьому витрачаючи на одного учня набагато менше, ніж у США, Великій Британії чи Канаді. Інвестувавши в освіту із цифровою основою, Естонія вибилась на верхівку рейтингів PISA, ставши головною серед країн Європи за рівнем базової освіти. Іншими словами, за останні 30 років Естонія зуміла виховати цілі покоління молоді, які виросли з глибокими знаннями в галузі IT, математики та природничих наук. Це забезпечило країні потужний кадровий резерв майбутніх засновників стартапів, інженерів і спеціалістів для технологічних компаній, які формують основу сучасної цифрової економіки. Але ця трансформація не відбулася за одну ніч. Спочатку, після проголошення незалежності, Естонія перебувала в руїнах. Промислове виробництво впало на 30%, а заробітна плата зменшилася на 45%. Майже уся міжнародна торгівля Естонії велася з Росією, що зробило неформальний ринок єдиним реальним економічним інститутом країни. Країна починала з глибокої економічної кризи, залежної від РФ. Єдиний реальний функціонуючий економічний інститут – ринок без державного контролю. Саме з таких умов Естонія зуміла радикально реформуватися і переорієнтуватися на Захід.
Монетарна реформа була першим значним кроком уряду, спрямованим на припинення інфляції, встановлення гнучкого обмінного курсу та подолання дефіциту готівки. Щоб підвищити конкурентну спроможність і залучити іноземні інвестиції, уряду потрібно було відкрити економіку для світових ринків і розробити нові комерційні перспективи. 20 червня 1992 року Естонія відмовилася від рубля і ввела власну валюту – крону, фіксовану до німецької марки за курсом 8 крон за одну Deutsche Mark. Інфляція зростала до близько 1077% у 1992 році, але впала до 48% уже у 1994, а у 1996 до 15%. Завдяки валютному агентству та жорсткій бюджетній дисципліні, тобто не витрачати гроші на соціальні виплати, субсидії, вдалося швидко приборкати грошовий хаос. Цей механізм забороняв Нацбанку друкувати гроші без відповідних резервів, тим самим жорстко контролюючи грошову масу. Переконати іноземних інвесторів у тому, що Естонія буде стабільним і прибутковим місцем для інвестування, було непростим завданням. Особливо, коли інші пострадянські країни були охоплені конфліктами або стикалися із похмурими економічними перспективами. Успіх Естонії значною мірою можна пояснити її відданістю судовій реформі, створенню нової поліції, розвитку ефективного і прозорого уряду та захисту прав власності. Після відновлення незалежності у 1991-93 роках в Естонії провели глибоку реформу судової системи. Країна відмовилася від радянської судової системи. На перше місце вийшов професіоналізм, молоде покоління суддів та суворе дотримання Конституції 1992 року. Уже до 1993 року з'явилася трирівнева система судів – районні, апеляційні і Верховний суд. Оновлено 67% штату суддів. Судді проходили незалежну оцінку та навчання у правничих інститутах і підвищували кваліфікацію через громадські організації. Усе це створило надійну правову систему, передбачувану для іноземних інвесторів. Реформа правоохоронних органів передбачала замінити радянську міліцію на нову поліцію, яка почала працювати із 1990-91 року, незалежно від колишніх структур радянської влади. Фінансову і методичну підтримку надали Фінляндія, Швеція, США, Велика Британія, що підвищило ефективність та професіоналізм. Важливим етапом стали закони про поліцію, передбачені нові структури, служби, школи та прокуратура. Усе прозоре за стандартами ЄС. Естонські реформи дотримувались принципу «відкритий чиновник – чесний чиновник». У 2004 році уряд Естонії ухвалив програму «Чесна держава», яка діяла до 2012 року. Це був перший комплексний крок до структурної боротьби із корупцією в Україні. Програма запроваджувала електронну систему декларацій економічних інтересів та активів для чиновників усіх рівнів. Створили Національну етичну раду для формування та контролю етичних стандартів держслужби. В країні розширили штат спеціалізованих розслідувачів і прокурорів, які займалися викриттям корупційних злочинів, а також запустили анонімну гарячу лінію для повідомлень про корупцію. Програма включала також інспекцію місцевих органів влади, навіть на рівні муніципалітетів. Контроль за виконанням програми здійснювався щорічними моніторингами та звітами Міністерства юстиції. Як результат, Естонія у 2009-10 роках за індексом сприйняття корупції Transparency International уже посідала 26-27 місця у світі, ставши найменш корумпованою країною серед пострадянських держав. У період із 2006 по 2010 роки кількість підприємців, які стикалися із вимогами хабаря, знизилася із 15% до 10%, а серед звичайних громадян – із 18% до 11%. І сьогодні Естонія лишається не просто найменш корумпованою країною із пострадянських чи постсоціалістичних країн. Вона випереджає багато
багато розвинутих країн світу, як Німеччину, США, Британію, посідаючи 13-ту сходинку в індексі сприйняття корупції. Принципи чесної держави, прозорість, електронна підзвітність та незалежність правоохоронних органів дали основу подальшим антикорупційним реформам та діджиталізації державного управління. У 2012 році Естонія ухвалила новий антикорупційний закон, який поглибив механізми декларування, протидії конфлікту інтересів, внутрішнього аудиту та контролю фінансування політичних партій. У 2021-2025 роках запровадили новий антикорупційний план дій, який включає аналіз ризиків, моніторинг партійного фінансування, прозорість процесів та цифрові інструменти контролю, як от відкриті дані та перевірка декларацій урядовців, чиновників, депутатів через систему штучного інтелекту. У 1994 році Естонія запровадила єдиний уніфікований прибутковий податок для всіх резидентів із метою створення сприятливого середовища для приватного підприємництва та заохочення людей брати на себе відповідальність за своє фінансове та професійне майбутнє. Ставка прибуткового податку для резидентів поступово знижувалась до фіксованої у розмірі 20% для компаній та фізичних осіб. У Україні діє податок на виведений капітал. Тобто, якщо компанія весь прибуток реінвестує в розвиток бізнесу, то вона не сплачує податків. Естонська система фіксованого податку мала позитивні наслідки, стимулюючи накопичення капіталу, вищий рівень продуктивності, підвищення заробітної плати та створення нових робочих місць. Вона також зробила Естонію привабливою для іноземних інвесторів, особливо у порівнянні з іншими європейськими країнами, які мають значно вищий податковий тягар. На жаль, в Україні досі все лишається на рівні розмов запровадження податку на виведений капітал. Народні депутати та Міністерство фінансів блокують цю ідею, бо вважають, що бюджет недоотримує доходи. Поки наші політики переймаються доходами бюджету, іноземні інвестори обирають Естонію, а не Україну. 1 травня 2004 року Естонія досягла двох важливих віх – вступила до Європейського Союзу та НАТО. Це був важливий крок на шляху до забезпечення майбутнього країни, надання доступу до широкого ринку, фінансової підтримки та можливостей для подальшого зростання. Демократичні реформи, вдосконалення армії та досягнення політичних і військових стандартів НАТО були передумовами членства. Вступ до НАТО зміцнив міжнародний авторитет Естонії та довіру до неї із боку інвесторів, надавши країні душевного спокою перед обличчям потенційних загроз. Замість тисячі слів цей графік краще продемонструє, як вступ до Європейського Союзу та НАТО вплинув на інвестиційну привабливість країни. Із 2000 по 2004 прямі іноземні інвестиції склали від 416 мільйонів доларів до 1,9 мільярдів доларів. А вже у 2005-му отримала у 3 рази більше – понад 3 мільярди доларів прямих іноземних інвестицій, що дорівнювали 21,67% ВВП країни, що є рекордом країни за всю історію. За останніми даними, у 2023 році Естонія залучила 5,35 мільярдів доларів. Тут важливо дати контекст вступу Естонії в НАТО та ЄС, особливо у порівнянні з Україною. Чому нам швидко цього не вдалося зробити на початках незалежності? У 1992 році естонський парламент прийняв закон про громадянство, згідно із яким право на естонський паспорт мали ті особи, які або самі були громадянами Естонської республіки у період із 1918 по 40-ті роки, або їхніми нащадками. Інші повинні були пройти процедуру натуралізації із вимогами з мови, історії, проживання тощо. Таким чином, близько 32% населення Естонії були без громадянства, що становило приблизно 480 тисяч осіб. Їх позбавили можливості голосувати за проросійські партії, зривати референдуми щодо приєднання до Європейського Союзу та НАТО.
Ця політика призвела до того, що до 2003 року частка негромадян скоротилася до 12% населення через натуралізацію та еміграцію, зокрема до Росії. На жаль, в Україні, понаїхавши, росіяни отримали паспорти, голосували за проросійські сили, були депутатами парламенту та місцевих рад і навіть були при вищому керівництві країни. Іншим важливим кроком стало прийняття євро як валюти Естонії у 2011 році, що ознаменувало її вступ до єврозони. Цей крок проклав шлях до посилення економічної інтеграції, стимулюючи торгівлю та інвестиційну активність. 1 січня 2011 року Естонія офіційно ввела євро як власну валюту, ставши 17-ю країною зони євро і першою з колишніх радянських республік, що зробила цей крок. Цей крок означав завершення поступової інтеграції країни в ЄС, підтверджує її стабільність і незалежність від російської економічної сфери. Унаслідок переходу знизилися транзакційні витрати, відпала необхідність у конвертації на міжнародних ринках, це важливо для відкритої економіки Естонії. Інвестори отримали захист від валютного ризику, що підвищило привабливість вкладень. Стабільна валюта сприяла підвищенню кредитних рейтингів. Агентство Standard & Poor's підняло Естонію до AA-, що означає високу кредитоспроможність із низьким ризиком дефолту. І це відбулося у серпні 2011-го. Після переходу Естонія зафіксувала значне зростання інвестицій. Державна компанія EAS повідомила, що у 2010 році проєктів було 112 проти 50 минулого року. Зокрема, норвезький нафтогазовий гігант Statoil вказав на євро як ключову причину інвестицій. За даними IMF, реальний приріст ВВП Естонії у 2011 році становив 7,5%. Ще цікавіше, що Естонія визначила пріоритетом діджиталізацію та електронне врядування, революціонізувавши надання державних послуг. У 2000 році естонці отримали можливість сплачувати податки онлайн. Впроваджено систему e-tax. Ця система економить час. Подати декларацію можна за 3-5 хвилин із попередньо заповненими даними. Це стало фундаментом цифрових державних послуг, зробивши їх зручними і доступними. У 2001 році запровадили естонську ID-картку, що дозволило громадянам отримати безпечний доступ до державних послуг. ID-картка стала обов'язковою та основною ідентифікацією у цифровому просторі. ID-карткою громадяни можуть входити до порталів державних систем та підписувати документи. У 2005 році Естонія стала першою країною у світі, яка дозволила громадянам голосувати на виборах. Спершу на муніципальних. У 2007 році ця система застосована і в парламентських виборах, а у 2023 році понад 51% голосів подано онлайн. У 2020 році Естонія запровадила так звану цифрову візу кочівника. Завдяки цим інструментам Естонія є, можливо, найлегшим місцем для ведення бізнесу у всій Європі. Digital Nomad Visa дозволяє іноземцям працювати дистанційно з Естонії до року, використовуючи e-ID. Для отримання візи необхідно працювати на іноземного роботодавця або вести бізнес за межами Естонії, або надавати послуги клієнтам за кордоном. Показати середній дохід не менше 3504 євро, це від цієї суми, і до 4500 євро на місяць бруто за останні 6 місяців. Оплатити держмито від 80 до 100 євро, С або Д категорія. У 2003 році в Естонії перебувало приблизно 51 тисяча цифрових кочівників, включаючи громадян Європейського Союзу. Станом на 2025 рік офіційно підтримується також Smart ID, як новий засіб авторизації для голосування. Із 2022 року Естонія дозволяє подавати заяву на шлюб повністю онлайн. Тепер усі необхідні кроки – внесення персональних даних, погодження, реєстрація
можна виконати без поїздки до РЕКСу. Естонія має план до кінця 2025-го, мають повністю діджиталізувати урядові сервіси. Мета, щоб усі взаємодії з державою можна було робити лише онлайн, від подачі податків до шлюбних заяв чи отримання довідок. Це включає електронні сервіси, повний обмін даними держорганами, принцип Once Only Principle, відкритість та прозорість використання інформації через X-Road і E-Register. Все це робить Естонію ідеальним середовищем для стартапів. Уряд, який не боїться приймати сміливі рішення і не боїться переступати через паркани, технічно підковане і орієнтоване на STEM населення, а також природна потреба в розширенні через ринкові обмеження. Це не випадково, що такі технологічні компанії, як Skype, Bolt та Wise, виникли саме тут. Успіх Skype, заснованого в Естонії у 2003-2005 роках, став поштовхом для стартап-двіжу. Засновники і перші працівники стали Skype-мафія, що інвестує та запускає компанії, як Wise, Bolt, Starship, Veriff, інші. Через маленьке населення, близько 1,3 мільйонів, стартапи орієнтовані відразу на світовий ринок і навіть вважаються місцевою структурою, якщо більшість операцій лишаються в Естонії. У 2023 році естонські Deep-Tech стартапи, тобто інноваційні компанії, які використовують передові наукові відкриття та інженерні розробки для вирішення складних проблем, отримали 227 мільйонів обороту, зростання 14%. Вони також залучили 394 мільйони інвестицій, що на 254 мільйони більше, ніж у 2022-му. Візія уряду Естонії передбачає, що до 2030 року компанії, що займаються глибокими технологіями, становили близько 30% від загального обсягу стартапів в Україні. Це означає 500 стартапів у сфері глибоких технологій порівняно із 132 у 2023-му. Один із ключових компонентів плану дій Естонії є сприяння подальшому доступу до фінансування, головним чином у формі грантів та інвестицій від бізнес-ангелів, особливо для підприємств на початковому етапі розвитку. Іншим компонентом є стимулювання підприємництва в академічних колах за допомогою спеціальних курсів для студентів. За словами Стена Тамківі, колишнього керівника Skype і партнера венчурної компанії Plural, Таллінський технологічний університет і Тартуський університет в останні роки створили власні венчурні підрозділи і подбали про те, щоб спін-аут, тобто процес, коли організація виділяє частину своєї діяльності в окрему юридичну особу, стартап або дочірню компанію, став простішим. Тобто, університети Естонії стали тою екосистемою, де виникають стартапи. Третім компонентом є самі стартапи та їхня здатність перетворювати наукові досягнення на комерційні продукти. В Естонії оцифрування відбувається повсюдно. Новий футуристичний національний музей країни розташований за межами Тарту на злітно-посадковій смузі колишньої радянської авіабази ядерних бомбардувальників. Звісно, цей квиток цифровий. Музей відкрився у 2016 році на злітно-посадковій смузі колишньої радянської авіабази. Його футуристичний дизайн символічно поєднав історію з майбутнім. Відвідувачі отримують руфіт-бейдж із персоналізацією. Він використовується і для входу, і для вибору мови на електронних табличках. Мова змінюється автоматично. Естонська, англійська, фінська, латвійська, німецька або ж французька. Достатньо прикласти квиток. Із 2024 року музей реалізує наступні проєкти. Digital Cultural Heritage as a Resource for Social Development адаптує цифрові колекції до освіти, науки, бізнесу. iGame співпрацює з ігровою індустрією, щоб інтегрувати музейні артефакти у простір взаємодії та геймфікації. У рамках плану дій із цифровізації культурної спадщини 2018-2023 року уряд інвестував близько 9,7 мільйонів євро, із яких майже 7 мільйонів гранти ЄС. До кінця 2023 року вже 42% із понад 900 мільйонів одиниць культурних об'єктів були оцифровані.
План включає архівні документи, фотографії, фільми, предмети мистецтва тощо, документальна спадщина, артефакти, фільми, фотографії, мистецтво, друковані видання. Мета – досягнути 55% цифрового покриття культурної спадщини з акцентом на 3D-сканування архітектури та музейних об'єктів. Наприклад, естонський архів фольклору налічує близько 30 тематичних баз, містить рукописи, фотографії, звукозаписи, фольклор, цифрові тексти. Понад 335 тисяч одиниць. Естонці створили цифрову колекцію музею мистецтв Естонії, що являє собою онлайн-платформу із фотографіями та інформацією про мистецькі твори із колекцій музею. Колекції також містять знімки виставок у філіях музею, починаючи з 2006 року. Частина – це фотоархів, історичні фото, портрети митців, моменти з відкриття та подій. Можна шукати твори за художником, стилем, матеріалом, назвою тощо. Для зареєстрованих користувачів доступне завантаження файлів. Найповніша фотобаза естонського мистецтва, що постійно оновлюється. Вона призначена не лише для дослідників, але й для широкої публіки. Онлайн, доступно і зручно. Картка у вигляді QR-коду, що забезпечує цифровий річний квиток до понад 120 музеїв, доступна за 60 євро на рік. Можна легко поповнювати та використовувати онлайн. Для користування карткою достатньо зберегти QR-код у Wallet або свайпі додатку. На касі музею показати QR-код або за потреби естонський ID-код. Карта прив'язана до ID-коду власника, тому інші не зможуть її використовувати. Діє 12 місяців із дня першого використання або активації подарункової версії, але не пізніше, ніж 6 місяців після покупки. Карта окупається за 3-5 відвідувань, адже вхідні квитки можуть коштувати до 20 євро. Це екологічно. Відсутній пластик, усе за QR-кодом. Понад 80% виручки надходить безпосередньо до музею. Наразі це понад 1,55 мільйона євро. Естонія має власну армію і відіграє міжнародну миротворчу роль. Національні сили оборони Естонії включають близько 6 тисяч штатних військовослужбовців. Із них близько 3 тисяч на контракті і приблизно 21 тисячу резервістів, а потенційна мобілізована чисельність – до 60 тисяч осіб. Ось огляд цифрових і технологічних інновацій, які впроваджує армія Естонії. Кіберкомандування створене у серпні 2018 року, до складу якого входять близько 300 військових і цивільних фахівців. Відповідає за оборону і наступ у кіберсередовищі. Кібербатальйон оборони у складі Національної оборони Ліги працює на добровольчій основі, забезпечуючи системи кіберзахисту критичної інфраструктури. У 2008 році створено NATO Cooperative Cyber Defense Center of Excellence у Талліні – центр обміну досвідом, досліджень та навчання у кіберобороні. Армія Естонії розгорнула приватну 5G мережу для Cyber Range, тактичних тренінгів і симуляцій інфраструктурних атак. Мережа дозволяє швидко адаптувати і перевірити нові технології, що підвищує готовність до гібридних загроз. У березні 2025 року уряд ухвалив стратегію впровадження штучного інтелекту у Збройні сили, спрямовану на аналітику розвідки, точні удари, розумну логістику і автоматизацію. Підвищення інтероперабельності з НАТО, тобто можливість створення систем із довільних, неоднорідних, розподілених компонентів на базі уніфікованих інтерфейсів або протоколів. Нова оборонна стратегія Естонії – створення посади передбачає керівника із інновацій та або керівника із цифровізації, який би відповідав за цифровий напрямок. На ґрунті високих досягнень у технологічному секторі та потреби посилювати оборону країни в Естонії виникла низка мілтек-стартапів. У 2013 році колишній голова прес-служби Міністерства транспорту та комунікації Естонії Кулдар Веерсі заснував Milrem Robotics – виробник роботизованої техніки. Основна продукція компанії – це наземний безпілотний апарат The Miss,
UGV Multiscope, а також роботизована бойова машина Type X. У грудні 2023 року, після випробування роботизованої системи через українську платформу інновацій Brave One, Мілрем підписала угоду з українською оборонною промисловістю про початок розробки та виробництва роботизованих оборонних систем. Компанія має дочірні підприємства в Нідерландах, Фінляндії, Швеції, Польщі та США. У лютому 2023 року група Edge з Арабських Еміратів придбала контрольний пакет акцій компанії. Інший стартап DevSec Intel створює дрони зі штучним інтелектом, автономні сенсорні вишки і системи протидії дронам. Простими словами, вони допомагають вам краще орієнтуватися у своєму оточенні. Для постійного удосконалення DevSec Intel відкрила не лише штаб-квартиру і завод у Талліні, а і центр обслуговування та розробок в Україні. Там українські військові дають зворотний зв'язок, а зміни впроваджуються одразу на місці. Існує безліч естонських стартапів на кшталт Wyren, WeckVizir, Cybernetica, SaibExer та інші, що працюють над технологіями із ситуативної обізнаності, безпеки комунікацій, шифрування тощо. На сьогодні загальна державна інвестиція через фонд SmartCap у локальні військові та Dual-Use стартапи становить близько 100 мільйонів євро. А естонські підприємці, як згаданий раніше співзасновник Skype Стен Тамківі та співзасновник TransferWise Тауерт Хінрікус, запустили платформу Plural обсягом 800 мільйонів євро, яка теж буде фінансувати оборонні проекти та ініціативи. У радянські часи система охорони здоров'я Естонії була централізованою, фінансувалася із державного бюджету і надавала медичні послуги безкоштовно для всіх. Однак із набуттям незалежності країна поступово відійшла від цієї моделі, почавши будувати децентралізовану страхову систему охорони здоров'я. Після 1992 року в Естонії було запроваджене обов'язкове медичне страхування. Управління первинною медичною допомогою передали місцевим громадам, муніципалітетам і повітам. У 1994 році створили Центральний фонд медичного страхування, а у 2001 році Естонський фонд медичного страхування – незалежний орган у формі держструктури. Він отримує страхові внески, це приблизно 13% від зарплати, розподіляє кошти між медичними закладами та має регіональні філії. У 1998-2003 роках відбулася масштабна трансформація. Лікарі первинної ланки перейшли у приватний сектор і стали незалежними підприємцями. Вони отримали ліцензії на приватну практику і почали працювати за контрактами зі страховим фондом, отримуючи оплату за надані послуги. У цей же період було запроваджено національний перелік життєво необхідних лікарських засобів, систему компенсації вартості медикаментів, приватизовану аптеки і дозволено громадянам повертати частину витрат на лікування. Подальші цифрові зміни відбулися у період із 2008 по 2013 рік. У 2008 році Естонія перейшла на єдину електронну медичну картку, яка містить повну історію лікування і доступна як для лікарів, так і для пацієнтів. Станом на сьогодні охоплено близько 95% населення. У період 2010-13 років запрацювала система e-prescription. Уже понад 95 рецептів випускаються електронно через ID-картку. Також з'явилися мобільні додатки для швидкого доступу до медичних даних, електронні направлення та служба e-ambulance. Система може швидко визначити місце знаходження та ініціювати виклик швидкої допомоги протягом 30 секунд. Таким чином, Естонія здійснила перехід від централізованої, бюрократичної радянської моделі до сучасної страхової системи охорони здоров'я, ефективної, цифровізованої та орієнтованої на пацієнта. Ми вже розбирали у відео про естонську шкільну реформу, як Естонії вдалося побудувати одну з найкращих шкільних систем світу. До естонського досвіду варто приглядатися, оскільки це найуспішніша країна із пост-СРСР. За рівнем ВВП на душу населення Естонія номер 1 серед пострадянських країн – 32 760 доларів на людину. Єдині, хто до неї близько підкрався – це Литва – 30 840 доларів на людину.
До речі, про неї ми теж робили відео. До речі, ВВП Естонії у розрахунку на душу населення більше у понад 2 рази, ніж Росії, колишньої метрополії, яка свого часу окупувала країну. За цим же самим показником Естонія входить до трійки найуспішніших постсоціалістичних країн, незначно поступаючись лише Чехії та Словенії. Але якщо взяти такий показник, як середня зарплата після оподаткування, то Естонія із показником $1726 посідає 37-ме місце у світі, уже випереджаючи Словенію. Естонія є світовим лідером у різних рейтингах та індексах. Ми вже згадували про низьку корупцію. Естонія посідає 8-ме місце в індексі економічної свободи від Heritage Foundation та Wall Street Journal, маючи майже ідеальні показники з верховенства права, інвестиційної свободи та ведення бізнесу. 16-те місце в глобальному індексі інновацій, який оцінює країни за рівнем інноваційного розвитку. Індекс базується приблизно на 80 показниках, які охоплюють політичне середовище, освіту, інфраструктуру, створення знань тощо. В індексі людського розвитку, що розраховується ООН і вимірює рівень життя, грамотності, освіченості і довголіття як основних характеристик людського потенціалу, Естонія посідає 30-те місце серед 193 країн світу, залишаючи позаду себе Португалію, Хорватію, Латвію та Литву. Обов'язкова умова для приходу в Україну іноземних інвесторів – це верховенство права, тобто можливість захистити право на приватну власність. Естонія в індексі верховенства права не те що випереджає усі пострадянські та постсоціалістичні країни. Вона входить в десятку, залишаючи позаду себе Сінгапур, Канаду, Австралію, Британію та США. З іншого боку, забезпечити верховенство права в умовах авторитаризму і диктатури неможливо, за рідкісними винятками. В індексі демократії, що складається Economist Intelligence Unit, дослідницький підрозділ журналу The Economist, країна разом з Іспанією посідає 21-шу сходинку у світі. Демократія не може існувати в країні, де є проблеми зі свободою слова. За оцінкою організації «Репортери без кордонів», Естонія посідає 2-гу сходинку в індексі свободи преси. Розпад Радянського Союзу і подальша незалежність Естонії призвела до напруженості у відносинах із Росією у таких спірних питаннях, як громадянство, мова та історична інтерпретація. Агресивність Росії щодо прагнення Естонії до євроатлантичної інтеграції, включаючи її рішення вступити до НАТО і Європейського Союзу, призводило до спорадичних дипломатичних конфліктів. Естонія стала основним прихильником оборони України, пропонуючи як військову допомогу, так і пожертви із боку приватного сектору. За даними Ukraine Support Tracker, Естонія надала Україні допомоги на 908 мільйонів євро, це 19-те місце у світі. Але у розрахунку на ВВП країни це 2,62 і перше місце серед усіх країн світу. Конкретно, військова допомога склала 839 мільйонів євро, це 16-те місце у світі, або 2,43% ВВП, перше місце. Якби інші союзники України були б такими відданими, то ця війна давно закінчилася. Естонія надала Україні більше допомоги, ніж будь-яка інша країна у відсотковому відношенні до ВВП, та інші країни Балтії не відстають від неї. Для цих країн захист України та збереження європейської єдності мають першорядне значення. Порівняно з іншими колишніми радянськими республіками, Естонія є яскравим прикладом того, як країна може успішно трансформувати свою економіку та уряд. Сьогодні Естонія вважається найуспішнішою пострадянською країною та однією з найбагатших у регіоні завдяки значним економічним перевтіленням, технологічному прогресу та політичній стабільності. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії – НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.